Володимир Закалюжний проходив службу в 28-й окремій механізованій бригаді в місті Одеса. 19 листопада 2014 року чоловік пішов захищати країну. В зоні проведення антитерористичної операції, нині операції об'єднаних сил, Володимир провів 11 місяців. У 2014 році, з початку війни на сході країни нашої, я прийшов військкомат, нікуди не скривався, я є офіцером запасу. Тобто, коли російські війська зайшли на територію України, я не зміг сидіти осторонь. Перший час, звісно, було воно тяжко, це зовсім друге життя. Але я ж говорю, за допомогою колег по роботі, дружини, доньки, близьких включився. На жаль, це не усіх з хлопців виходить, це переключиться на гражданську життя. Наталя Шведерська – волонтерка. З 2014 року допомагає військовим. Приносить одяг, їжу до військового госпіталю. Навзаєм хлопці підписують прапор України, який жінка сьогодні одягнула. Я вже стара жінка. Я дуже хочу побачити перемогу. Не просто, щоб війна скінчилася, я хочу побачити перемогу. Щоб ті хлопчики, до кого я ходила, яких я поїла бульйоном, щоб вони знали, що Україна є, була і буде завжди. Щороку на мітинг приходить Ірина Бабич. Якби не ці люди, наша армія, яка була заслабка на той час, фактично її не було, не змогла втриматися. І ми сьогодні хочемо висловити нашу щиру вдячність і нашу велику шану цим людям. Мітинг проводиться з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, говорить організаторка Ольга Малярчук. Сьогодні прийшли всі небайдужі, прийшли добровольці, прийшли волонтери, прийшли українці, які хочуть знати свою історію, які хочуть і прагнуть популяризувати Україну, популяризувати саме ім'я добровольця, бо зараз, на жаль, є дискредитація, і це дуже погано. Добровольці – це ті люди, завдяки кому Україна є. На Соборній площі влаштували виставку фотознімків, на яких показані моменти життя бійців-добровольців. Всього 60 світлин, авторами яких є військові, окремий загін спеціального призначення «Азов», «Правий сектор», батальйон «Фенікс» тощо. Акція тривала годину. За словами співробітника поліції превенції Олексія Цепка та організаторів, на акцію зібралось близько 100 людей. Порушень громадського порядку не зафіксовано. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.